Через паромну переправу на Одещині дозволили перевозити боєприпаси та озброєння. Про це стало відомо з постанови Кабінету міністрів України. З 13 лютого через річковий кордон між Україною та Румунією у Орлівці можна транспортувати озброєння, боєприпаси, військову та спеціальну техніку або комплектувальні для їх виробництва. Адміністрація паромної переправи Орлівка і Сакча переконує, що такий дозвіл допоможе розвитку нового напрямку логістики на пропускному пункті. Рішення було прийнято, тому що воно було планомірно, скажімо, пункт пропуска наш починає набирати популярність. Популярність набирає і логістика, і є просто ряд грузів, товарів і так далі, які регулюються окремими постановленнями Кабінету міністрів. Це в тому числі, і грузы военного призначения, да, и ни для кого не секрет, такая постанова существует в украинском законодательстве, и вот было принято решение внести в том числе и наш пункт пропуска в данный перелик, пункт пропуска для перемещения товаров военного призначения. Зазначу, що перевозити зброю в Одеській області дозволено і через порти Ізмаїла, Одеси, Южного, Рені та Чорноморська.